О, да, який кайф. О. І так кожна людина каже, коли сідає на цей стілець. Всім привіт! В цьому відео я зробив огляд на оновлену модель стільця Basecamp Compact. Тож, погнали! В старій версії стільця були проблеми з чохлами. Вони з часом розвалювались. З новим чохлом проблем не буде. Він став набагато міцніше та плотніше. В такому чохлі не жалко навіть картоплю носити. До речі, щодо ручок. Зараз покажу вам крутезний лайфхак. Робимо як відео і вуаля, у вас зручна кишеня під стільцем. Наприклад, ось така фіксація чохла мені ніколи не подобалась. Каркас. Він відтепер має матову фарбу. Так, раніше був глянець, але мені, якщо чесно, більш подобається матове покриття. Я навіть такий стілець подарував другу. На що він сказав? Слухай, а з матовими дугами виглядає взагалі під... Воу-воу-воу-воу-воу-воу, вибачаюсь, ідемо далі. А ось дійсно, що важливо, це зміна ніжок. Додали кільця, як в трекінгових палицях. Це для того, щоб стілець не потопав в багнюці. Офіційно заявляю, що вас не перекрутить на природі і ви не зловите прилив адреналіну від потопання. Знаєте, таке відчуття... ніби неочікуваного падіння. Дякую, по змінам все. Каркас все так же виготовляється із міцних алюмінієвих трубок. Обивка крісла виконана із стійкої до розривів та розтягувань тентової тканини щільністю 600 ден. До речі, мені здається, що чохол також виконаний з цього ж матеріалу. Тканина обивки не вбирає вологу, швидко сохне, за нею легко доглядати. Сітчасті ставки на обивці роблять використання крісла в таку спеку більш комфортним. Але у мене для вас погана новина. Стілець став важкішим. Важкіше на 40 грамів. Раніше з чохлом це було 900 грамів, зараз це 940 грамів. Де можна використовувати такі стільці? Та будь-де, на природі, в поході, в кемпінгу, на перегляді фільму, в парку. Та навіть якщо не буде вільних місць, можна використовувати цей стілець у якомусь траліку. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Також не забувайте ставити лайкосики, якщо вам це відео сподобалось. Замовити стілець ви можете у нашому магазині shambala.com.ua і до зустрічі у Шамбалі.